Ще в позаминулому столітті світ знав, що таке Московія. Зараз, завдяки потужній російській пропаганді і грандіозним фінансовим вливанням, ситуація кардинально змінилась, а історія Русі перетворилася на карикатуру. Вдумайтеся, Росія створила грандіозний фейк і змусила весь світ у нього повірити. За кордоном зазвичай і не уявляють, що таке Україна, а уявлення про Росію натомість мають міфологізоване. Іноземці здебільшого вважають, що сучасна Росія – пряма спадкоємиця середньовічної Русі з центром у Києві. Бо ж назва звучить так само. Виявляється, вони зовсім не розрізняють ці дві держави. І більшість ніколи не чула, що Петро І – московський цар і садист з великими амбіціями і сентиментами до Європи, в жовтні 1721 року зробив хитрий ребрендинг своєї держави, перейменував на Всеросійську імперію Московське государство, яке раніше було Московським царством, а іще раніше – Московським князівством. Яким чином на наших територіях з'явилися українці і хто ж ми такі – справа для більшості іноземців таємнича. Підозрюючи, що ключ до такої спотвореної історії треба шукати в дитячих книжках та шкільних підручниках, мешканка Лондона Антоніна Малей вирушила у подорож місцевими книгарнями і бібліотеками, а потім написала колонку для медіа «Тексти.org.ua». І з дозволу цього медіа ми зараз докладно зацитуємо зміст цієї колонки, авторка якої – Антоніна Малей або у Фейсбуці Горгона Бобровицька. А ви можете написати, чи подобається вам формат сюжетів «Культуртригера», коли ми беремо чужі матеріали, цінності яких поділяємо, та робимо з них відеосюжети. Ну і підписуйтеся на тексти, звісно, вони того варті. Посилання на цю можливість у описі до відео. І на нас теж підписуйтеся. За тиждень Антоніна переглянула гори, просто Еверести дитячих книжок. Майже усе це – нові, дорогі енциклопедії та видання, присвячені історії. Розкішні інфографіки, яскраві ілюстрації та фотографії, багато книг 2022 та 2023 року випуску, зовсім новенькі. Виглядають вони яскраво та привабливо, але контент часом викликає шок. За кілька годин досліджень їй паморочилося в голові, а лють та гнів охоплювали все більше. Ці книжки були наче дзеркалом, в якому відбивалася російська пропаганда – що з часів Російської імперії малює вигадану історичну лінію від Русі до Росії, видаючи легенди за факти. Усе, що цьому протирічить, що стосується славетної української історії чи пов'язаної з Україною, видалене взагалі. Перший приклад – книга «Хронологія всіх» видавництва Дорлінг Кіндерслі, 2020 рік. Петра І згадано у прив'язці до Руського царства, якого взагалі ніколи не існувало. Звісно, то була Московська держава, як і зазначалося в тогочасних московських документах, московських газетах і московських грошах. Але у авторки виникло питання, якщо так важливо згадувати титулатуру Петра, то чому тут же не написати, що він став першим царем Росії і Болгарії? Чому ж залишати лише згадку про Русь, якою він не володів взагалі, але був не проти загребти під себе? Адже землі колишньої Русі з Києвом були під владою Великого князівства Литовського, а згодом після Люблінської унії перейшли до корони Польської. А ось сторінка видання «Цього дня. Історія світу за 366 днів» того ж таки видавництва «Дорлінг Кіндерслі», 2021 рік. Та ж сама історія, що і з Петром І, Іван IV був московським царем. Ніякої Росії тоді не існувало. Загалом в усьому багатющому розмаїтті колекції британських історичних книжок для дітей є різні ракурси і формати, щоб було і весело, і пізнавально. Своєрідний барвистий галоп історією, персоналіями і містами, або просто подорожі часом. У таких книжках можна зустріти кілька разів підряд російські міста, як-от Москву і Санкт-Петербург. Але чомусь там не буде нашого прекрасного древнього Києва.
Зате в цих розважальних книжках трапляються і мапи Росії, які охоплюють території сучасної України. Якось у книжці Клеєр Гіберт «Around the World in 80 Maps», яку видала британська бібліотека, навіть не замислюючись, яка важлива і чутлива ця тема зараз, іноземні автори наполегливо втягують Україну в імперський російський наратив. Картинка в уяві середньостатистичного європейця складається приблизно так. Була колись якась загадкова Русь, яку англійською часто називають не Русь, а Раша, десь у Києві, а потім раз в якийсь момент історії вся Русь разом із людьми і культурними надбаннями начебто переїхала в Москву і оселилася там. Ось знову фото з хронології всього. Тут знову не Русь, а Росія. І, звісно, уточнено, що це територія сучасної Росії. З британських книжок, досліджених Антоніною Малєї, випливає, що Росія, Раша існувала, якщо не завжди, то десь відразу після динозаврів. На картах поруч із стародавнім Константинополем і Персією так і написано «Росія», тобто «Раша». Це типовий приклад середньовічної карти з дитячих книжок, де замість «Русі» є «Росія». І взагалі все намішано в певний псевдоісторичний вінегрет, коли разом існують країни з різних часових періодів. Що ж до слов'ян, то вони, виявляється, з'явились на території сучасної Росії. Немає жодних згадок про те, що батьківщиною слов'ян сучасні історики, археологи та антропологи вважають місцевість між річками Вісла та Дніпро. Про що можна почитати, наприклад, у книзі професора Гарвардського університету Сергія Плохія «Брама Європи» або у книзі «Рождєння Русі» професора Бориса Рибакова, який все життя присвятив дослідженню цього питання. Тобто слов'яни з'явились на території сучасної України, Білорусі та Польщі. Також немає інформації і про те, що, власне, московити – це здебільшого фіно-угорські народи, але завдяки дитячим книжкам закарбовується хибне враження, що саме сучасна Росія – батьківщина та осередок слов'янства. Що стосується хронології, то за всіма правилами російської пропаганди з'являється Новгород у 9 столітті. Про те, що це легендарна, вигадана Нестором і не підтверджена науковцями дата з літопису, і що насправді за науковими даними Новгород з'являється майже всередині 10-го століття, коли же в Києві править князь Ігор, теж ніхто не згадує. Археологічні розкопки Новгорода під керівництвом професора, доктора історичних наук Валентина Яніна, культурного шару раніше 930-940 років, не виявили. Поговоримо про Рюрика. Нагадаємо, що це літописний князь 9 століття, начебто батько князя Ігоря, начебто засновник династії Рюриковичів. Цікаво, що у слові про закон і благодать, богословському трактаті 11 століття київського митрополита Іларіона, взагалі про Рюрика не згадується. В цьому документі митрополит всіляко вихваляє київських князів Ярослава Мудрого, Володимира та його батька Святослава і діда Ігоря Старого. І ніде більше не згадується, в жодному документі. Це вигаданий персонаж, з чим насправді погоджуються навіть російські історики, наприклад, Ігор Данилевський. Хай собі буде така казочка, але ж варто зазначати, що це не історичний факт. Так от, відповідно до цих книжок, легендарний Рюрик з таким же напівлегендарним Олегом спочатку облаштовується у Новгороді, який, нагадаю, археологічно не існує, або у Старій Ладозі, звичайному скандинавському поселенні, зупинці на річковому шляху вікінгів у пошуках наживи. Олег – також герой повісті временних літ, який не перевіряється у паралельних джерелах. Стара Ладога так ніколи і не стала містом, але для путінської пропаганди дуже важливо створити псевдоісторичний міф навколо Ладоги, щоб затьмарити важливість Києва як центру прийняття рішень держави Русь. І от з цих уявних перших столиць начебто і прийшли на Дніпровські кручі легендарні персонажі засновувати не просто Росію, а Київську Росію. Kievan Russia – цей новий конструкт,
просто розкішний приклад сучасної московицької пропаганди. Це приклади з енциклопедії знань, минуле, яким його ніколи не бачили, уже знайомого нам видавництва «Дорлін Кіндерслі». У цьому ж виданні є розділ про козаків, де взагалі не згадується про Україну і українську козацьку державу. А українське відоме прислів'я «Терпи, козак, отаманом будеш» подається як російське. Дуже цікаво, на яких джерелах автори будують свої тексти і хто їм допомагає створювати таку карикатуру. Адже має бути якийсь творчий колектив, що відповідає за таку подачу. Антоніна Малєй написала у видавництва з подібними питаннями. Більшість історичних дитячих книжок припадає на видавництва «Пінгвін» та «Азборн». Але усе, що вона почула, ми проведемо розслідування. Переривши усі полиці книгарень та бібліотек, вона знайшла лише одну книгу, де було написано «Київан Русь» на карті. Це була історія норвежського короля Гарольда, чоловіка нашої князівни Єлизавети Ярославни, опублікована британською бібліотекою. Отож, британські дитячі книжки стверджують, що саме в Рашу припливли вікінги, і далі усе, що робили великі київські князі, маркується як те, що робила Росія. Раша знищила хозарів у X столітті, Раша приймає християнство. У цитованій книзі «Хронологія світової історії» видавництва «Азборн» взагалі не церемонилися з термінологією. Діяння великих князів київських подавали як те, що робила Росія. При цьому коронування Данила Романовича як короля Русі у 1235 році знайти не вдалося. І взагалі в книзі не згадано про цю історичну особистість, яку професор історії Гарвардського університету Сергій Плехій назвав «новою зіркою руської політики після падіння Києва у 13 столітті». Ні, там відразу історія галопом несеться до московських царів всія Раші, таких як Іван III і згодом його онук Іван IV, які дописали собі в титулі «всія Русі». Хоча в їхніх титулах також згадувалось, що вони царі болгарські, чомусь ніхто не називає Болгарію Рашою. Так само не згадується, що титул «король Русі» та «великий князь Руський» мали королі Великого князівства Литовського, а згодом Речі Посполитої. Але ж титул – це не лише про реальність, але й про претензію на землі, якими ти не володієш. Для ілюстрації, що таке титулатура, можемо згадати, що у титулі президента Уганди Іді Аміна заявляється, що він – володар усіх риб і тварин на землі. Солідно? Так. Реально? Ну хіба у фантазіях? Коли в книжках заходить мова про Петра І, то ніде по тексту не звучить ані Московія, ані Московська держава, які називались тоді його володіння. Що можна перевірити у численних московських документах, на московських рублях та світових мапах того часу. Зате звучить пізня російська кабінетна вигадка – «Руське царство», якого ніколи не існувало. Романтична доба козацтва висвітлена в цих книжках практично ніяк. Коли зрідка і трапляються згадки про козаків, то нема жодної прив'язки до України. Немає ніяких згадок про українську козацьку державу, Запорізьку Січ чи Гетьманщину. Звісно, отримавши знання у таких викладах, іноземці й гадки не мають, що Русь – це невід'ємна частина історії України, що події відбувались безпосередньо на наших територіях із центром у Києві, що історія сучасної Росії зародилась у міжріччі Оки та Волги, і це історія Московії. Претензій московських царів та їхніх загарбницьких війн. Росія може писати собі свою альтернативну історію, взагалі викидаючи Київ зі шкільних підручників, що вона й робить. Інше питання – чому російським пропагандистським наративам відкрито такий широкий доступ за кордоном? До речі, а ви як вважаєте, чому так сталося? Пишіть свою думку у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо щиро раді бачити серед них і вас.
посилання на Buy Me a Coffee, Patreon, а також номери карток для разової підтримки є в описі. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Оця жахлива ситуація з путінською пропагандою в дитячих книжках стосується не лише Британії, а й усього світу. Поки Антоніна Малей писала свою статтю, друзі присилали їй фотографії з бібліотек. У французьких книжках Україна взагалі в складі російського регіону. Проблема в тому, що саме такі короткі енциклопедичні викладки і запам'ятовуються, і стають з дитинства базою наших уявлень про світ. До речі, про роль Росії як лідера регіону у свідомості західного світу, і взагалі про те, як Росія змушує світ любити себе через власну культуру, дивіться наш із Еллою Євтушенко стрім на Культуртригері. Тож чому у сучасному західному світі, який надзвичайно уважний до постколоніальних травм, Україну ігнорують? Нас або проти нашої волі презентують в контексті «русского міра» і частини Росії, або просто викидають, утворюючи якийсь історичний вінегрет у книжках. Це при тому, що для дорослих вже з'явились прекрасні книги та лекції про українську історію. Серед інших – Тімоті Снайдер, Сергій Плохій та Енн Епплбаум запалили свічку просвіти у цій московській темряві. Важливу роль у справі боротьби з російською пропагандою має відігравати посольство України у Великій Британії. Наразі редакція текстів написала лист із запитаннями і чекає на їхню реакцію. Антоніна Малей переконана, що сьогодні, коли Росія вчергове розв'язала криваву війну з намірами знищити Україну та остаточно привласнити наше історичне і культурне надбання, настав час для цивілізованого світу нарешті провести генеральне прибирання у запелюжених шафах і переглянути старі імперські казки, відокремити реальність і російські казки та викинути промосковські наративи у смітник. А ми іще раз закликаємо переглянути її оригінальну публікацію для видання тексти за посиланням у описі, адже там є бонус – коментарі істориків Олександра Алфьорова та Віталія Дрібниці до теми цієї статті. А я традиційно закликаю вас офірувати на українське військо, зокрема через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення. Зараз ми завершуємо дуже важливий збір на дрон Mavic 3 для львівського ТРО. Подробиці в описі. Там же ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Дякуємо вам за підтримку.